Привіт! Я Євген Синельников. У мирному житті професійний мандрівник. Зараз я в Україні, а більш ніж 3 мільйони українців, здебільшого українок з дітьми, вимушено мандрують Європою та світом у пошуках безпеки та спокою. Ми вирішили їм допомогти та розповісти, як країни та міста зустрічають тих, хто до них їде. Їде з України. Друзі, знайомтесь, це Оксана, вона була героїнею наших випусків крафтових мандрів. Цікава людина, але зараз ми будемо наче знову знайомитись. Рада тебе бачити здоровим, живим, бо знаю, що евакуався з Ірпеня. Ой, там зараз жах, такі фотки приходять, що просто батьківської хати вже точно нема. В моїй там також півхати нема. Головне, що живі. Головне, що живі, то вже таке. Скажи, хто ти, звідки ти, де ти зараз знаходишся, звідки приїхала, так, щоб глядачі також познайомились. Вітаю, Євген, вітаю ваших глядачів. Я з Харкова. Ми евакуювалися 24 лютого з чоловіком, потім до нас приєднались мої батьки. І ми поїхали спочатку до Львова. Звідти я зараз знімаю документальний фільм про дитячу циркову студію у нашому місті Харкові. Коли я дізналася, що діти і керівник студії також евакуювалися, то я вирішила прийняти запрошення від моєго т'ютора Івани з Інституту документального кіно у Празі і поїхати до Праги, тому що звідси я змогла би організувати зйомку і продовжувати знімати фільм. Мне 18 лет, меня зовут Соня. Я из Харькова, я балерина. Из Харькова мы приехали во Львов, мы проезжали через Польшу и так оказались в Праге. В Прагу мы вообще с семьей попали благодаря моей знакомой. Ее зовут Оксана. Я очень благодарна этому человеку, потому что без нее мы бы вряд ли вообще решились на этот переезд. Потому что, когда ты не знаешь, что тебя ждет дальше, очень сложно на что-то решаться. Мы решили ехать, когда истребители начали летать над домом. Вот в тот момент мы уже окончательно приняли решение, что надо бежать. Мы бежали в страхе, и страх присутствовал даже в те минуты, когда мы ехали на Харьковский вокзал, потому что я знаю информацию, когда люди до вокзала просто не доезжали. Очень сильно переживала, так как я договаривалась обо всем. То есть я вела за собой и маму, и бабушку, и младшего брата, и на мне была самая большая ответственность. 5 марта мы уехали из Харькова. А 6 марта в нашу квартиру попал снаряд. Меня зовут Людмила. Я с Херсона. Занималась дома торговлей. У меня был небольшой свой бизнес. Первый раз в Прагу я приехала в прошлом году, зимой. Очень понравился город, очень понравилась обстановка в городе. Она у них какая-то, знаете, такая спокойная, неторопливая. А в этом году я решила посетить еще раз этот город. Я приехала еще до начала войны, то есть вот я в начале марта я планировала уехать уже домой. Но вот не сложилось. Меня зовут Лиза, мне 34 года, я режиссер. Я родом из Севастополя, 15 лет прожила в Киеве. Чехия мне всегда нравилась, я, правда, мало как-то что о ней знала. Вот. И я подумала, ну а почему нет? Мы сюда приехали, и я не пожалела. Но сейчас я, к сожалению, не могу получать вообще никакого наслаждения от эстетики города, потому что я не знаю, сколько должно пройти времени, чтобы наши головы были свободны от тех мыслей, которые нас сейчас тяготят, от того, что мы думаем о близких, которые сейчас остались в Украине. 24 февраля, вот когда все это случилось, у меня как-то появилось такое чувство, что я все потеряла. Никогда мне не приходила даже мысль такая, понимаете, что
в наше время может быть вот такая война с танками, с ракетами. Нет, нет, я не верила. Мне приснился жуткий сон. Я в 5 утра проснулась от ужаса. И первое, что я сделала, я залезла в Facebook. Ну, наверное, как-то интуитивно. И мне американские друзья писали, что, ребята, просыпайтесь, у вас там трагедия. И я прям помню, как я в 5 утра бужу мужа. Говорю, звони родителям, потому что... Розкажіть, будь ласка, скільки українців наразі приїхало в Чехію з початку війни? З початку війни зареєстрованих людей, тобто які вже мають візу, за нашими датами завчора майже 250 000 українців. Ого. Легально вже тут. Це є у всій Чехії. В Празі це є майже третина з цього, з цих 250 000, це є третина десь. В Праге на самом деле и до войны очень много нашего квиту украинского народа. Очень много здесь проживают уже на постоянной основе. И диаспора здесь есть. Есть официальная, есть неофициальная. Я больше к неофициальной, к неформальной диаспоре имею какое-то отношение. Мы к тебе взываем. Пане, мы к тебе взываем. Знаем, что ты та сила. С 2007 года я проживаю в Чехии уже почти 15 лет. Вот здесь я женился, здесь моя семья, мой ребенок. И я пастор. Меня зовут Пащенко Анна, родом из Киева, проживаем здесь уже более 3 лет. Я Дмитрий Шевчук, мне 41 год. Мы занимаемся здесь, в Праге, лечением зубов. Мы переехали в Прагу, когда узнали о программе, которая способствует переезду и развитию здесь врачей. А почему еще конкретно Прага? Потому что мы похожи немножечко ментально на чехов, украинцы и чехи достаточно близки. То есть ехать куда-то западней, честно скажу, мне было бы, наверное, не очень комфортно. Вот. Здесь кухня, традиции, язык, люди. Мы не выделяемся из толпы, мне это очень комфортно. И как-то мы себя чувствуем здесь гораздо более естественно, чем в каком-нибудь Берлине, Париже там, или Лондоне, например. Здесь легче ассимилироваться и стать своим. Ти колись сказав, що Чехія – це ідеальна Україна. Україна в своєму ідеальному, не знаю, варіанті – це як Чехія. В них вийшло те, що у нас не вийшло після Першої світової війни. Вони отримали незалежність. Україна ж вона була знищена. Спочатку ця громадянська війна, потім ці совєти, продорозверстки, голодомори. Тобто нас знищили нашу архітектуру. Я думаю, на початку ми були дуже схожі. Бо вони створювали, відновлювали свою мову, так само, як і ми. Вони боролися за якусь свою ідентичність у цій дуже німецькомовному середовищу. І в них вийшло це. Мені 38, мене звуть Саша. Я працюю менеджером в IT-відділенні в банку. Я співвласник Бістро «The Борщ» і я ще коуч. Я Наталка, мені 37, я співвласниця Бістро «The Борщ». Ми переїхали в серпні 17-го. Це означає 4,5 роки тут. Тут українська кухня досить екзотична виявилась для чехів. Вони приходять, читають назви наших страв і такі, що це таке? Поясніть, що таке вареники, голубки, голубці, голубці. Вони приміряються, вони про це не знали дуже довго, дуже багато з них. Я дуже не хотіла відкрити шароварний заклад з глечиками, калинами, віночками, журбою, дівчиною. Я хотіла, щоб цей заклад був оформлений досить сучасно, щоб борщ не подавався в глиняному горщичку. Мене звуть Лана, мені 37 років вже, і в Празі я вже живу 2-й рік і працюю в IT-сфері в продажах. Як ти живеш у Празі, ти повинен розуміти, що після Праги будь-яке інше місто буде не таке гарне, тому що це місто для мене це як компиляция всего гарного, що є у старій Європі. Нам говорили, что Прага недооцененная столица. Это столица крупного европейского государства в центре Европы.
да, и по сравнению с другими столицами она достаточно комфортна, она уютна, она не густо населена. Темп Києва і темп Праги – це, не знаю, в 10 разів повільніший, але я б сказав в доброму сенсі повільніший. Слухай, ти була до того в Празі? Так, я була. Це місто, яке ми разом з чоловіком сюди приїхали відразу після того, як одружились. Тому це дуже болісно. Я тут ходжу і бачу всі ці місця, коли ми тут були вперше разом. А зараз я тут одна, він там, я якось знімаю йому, кажу, ось там, тут ми були перший раз разом, тут ми були перший раз разом. І другий раз я була в Празі, коли ми їхали на другу навчальну сесію. Вона була не у Празі, але ми їхали через Прагу також. Але зараз я не турист, зараз це зовсім інша річ, я навіть не бачу цю всю красу. Прага какая была, такая и осталась. Конечно же, красивая, конечно же, великолепная, приветливая. Просто, наверное, сейчас нет внутренней свободы получать удовольствие от посещения такого города. Было спокойно до того, как началась война. Было приятно ходить по городу, было приятно ездить по городу. И сейчас все по-другому. И чувствую я себя тоже по-другому. В Чехии народ очень хорошо принимает всех украинцев, очень радушно так, искренне, отзывчиво. И нам пока не встречались люди, которые недовольны нашим пребыванием здесь. Все, кто на нашем пути встречаются, они в основном добрые, сопереживающие люди. До 24 лютого на кордоні з Україною зібралось дуже багато російських військ. Це бачив цілий світ. Прем'єр-міністр Чехії сказав, це ж яка буде хвиля біженців. Я просто відчувала, що їх найбільше цікавить, чи буде ще величезна хвиля переселенців. І от, коли війна все ж почалась, вони змінили риторику, вони більше цього не боялись, а вони навпаки сказали, ми приймаємо, ми допоможемо, ми виділимо кошти, ми захистимо, ми дамо місце і їжу. Українська діаспора дуже включилась. І це не просто про привезти своїх родичів, це ще й допомогти якось людям, які настільки не розбираються, куди вони приїхали, що тут відбувається. Це прям допомога інформаційна, фінансова. Броніки, каски вже змили, що були вже в Чеській Республіці немає їх. Навіть ми відкрили ресторанчик, але в нас тепер тут такий неформальний інфоцентр. До нас приходять дуже багато переселенців, українців, які кажуть, о, нарешті борщик, тут так несмачно, ми не знаємо, де взяти смачну їжу, ми нічого тут не знаємо. Де поміняти гроші, як доїхати на міністерство і дайте борща. Тобто ми відкрились для чехів, але зараз ми працюємо як якась, не знаю, допомога для українців в плані нагодувати, відповісти на питання. Навіть ми трішки волонтеримо. Искала возможность стать волонтером. Нашла одну фирму волонтерскую, или как назвать, организацию, да? Одна из них здесь недалеко находится. То есть я туда пришла, спросила, нужна ли помощь. Да, нужна. Люди приносят вещи, продукты, мы это все сортируем, раскладываем в коробки, подписываем. Так я нашла один центр, потом нашла еще один, и третий еще нашла. Так и пошло. Потому что, зная, что там твои родные находятся в таких ужасных обстоятельствах, хочется чем-то помочь, хотя бы на расстоянии, если не им конкретно, то кому-нибудь. Многие звонят и хотят участвовать, помогать, отправлять гуманитарную помощь, перечислять финансы. На прошлой неделе мне пришла женщина из Кореи. Она собрала определенную сумму денег и принесла, говорит, мы не можем быть где-то безучастными, хотим поддерживать. И они собирают в Корее деньги, перечисляют сюда, чтобы мы здесь поддержали женщин, детей, которые были вынуждены здесь сейчас скрываться от войны. Мы с семьей были в нескольких волонтерских штабах. Как я поняла, это все было организовано чешской стороной, или мы просто еще не встречали украинские штабы. Но
Действительно, помощь очень хорошая, все организовано, и мы благодарны за эту помощь. Прага нас очень довольно-таки тепло приняла и создала довольно-таки комфортные условия для жизни здесь. Приїжджаєш, реєструєшся і ти отримуєш візу на рік в свій закордонний паспорт. Вони одразу дають на рік медичну страховку, що дуже важливо. Вони одразу вирішують питання дитячого садочка і школи для дитини. Українці хочуть працювати і вони можуть це робити, бо раніше треба було, в цій країні треба було дістати то право на роботу, тобто заслужити віза, його. На яку треба подаватися ще в Україні, це через правда. консульство чеське. Зараз так. Сьогодні ці процеси настільки спрощені і пришвидшені, що працювати, лікуватись, жити ти можеш просто тому, що приїхав. На кожну людину дається 5 тисяч крон єдиноразова допомога, і на діток 2,5. Ну, скажу, что все у них очень организовано. Вот. В первое время были очень длинные очереди, и надо было просто иметь терпение, чтобы выстоять эту очередь и зайти в помещение, и снова постоять в очереди, и потом получить эту помощь. Сейчас там все более организовано уже, все быстрее происходит, хотя и много людей, но все происходит гораздо более организованно. Мої батьки, вони не мають закордонного паспорту, і вони не змогли досі отримати допомогу від держави, бо це дуже якось складно відкрити тут рахунок, якщо в тебе немає закордонного паспорту. Якщо ти не можеш відкрити рахунок, тобі не можуть перерахувати гроші, а це можна зробити тільки так. І тому поки що допомогу отримала тільки я. І я отримала допомогу від держави, я отримала допомогу як митець. І от як митець я отримала дуже гарну допомогу. Це 25 тисяч крон на місяць, і це 1000 євро на наші гроші. І таку виплату ми будемо отримувати 3 місяці. І це дуже гарна допомога саме на харчування, там на якісь перші речі, які потрібні, бо ми зовсім з собою нічого не брали. І також тут багато центрів, де можна взяти речі, якісь там для гігієни засоби, там навіть якусь їжу трохи можна взяти, багато речей для дітей. Тому якось ще така допомога ще також є. Чи можуть вони отримати якесь соціальне житло? Житло в нас надається таким чином, що ми прямо від себе не надаємо житло, але це надає наш центр допомоги, який є в краях. І там, наприклад, взагалі-то є різні, там йдуть люди, вони оголошують, що вони хочуть брати цих людей до себе, і вони їм дадуть житло, тобто вони є зареєстровані, і ці, наприклад, люди потім можуть дістати якісь пільги на житло чи так. Все це йде безплатно. Жилье нам дали одну большую комнату, в которой у нас есть наша душевая, наш туалет, а кухня у нас, получается, идет общая на 3 семьи. Но в основном мы не сталкиваемся с этими людьми, они никак нам не мешают, потому что есть возможность приготовить еду и пойти кушать в свою комнату. Вот. Комнату нам дали, я считаю, что хорошую, потому что сейчас, после того, что мы пережили, невозможно еще перебирать, что плохо, что хорошо. Мы очень благодарны за то, что сейчас получили, за то, что у нас мир над нашою головою. Якщо ти кажеш у конгрес-центрі, що в тебе нема житла, на сьогодні вже пропонуються знов різні можливості. Якщо спочатку це були волонтерські квартири, це були готелі, але на сьогодні вже селять людей у спортзалах, у якихось приміщеннях, які не були до цього пристосовані для житла. Але є також
гарна тенденція, тому що багато людей, які отримали безкоштовне житло місяць тому, вони вже роз'їхались по регіонах Чехії. Та на сьогодні вже швидше йде ця черга на житло. Є цей сайт pomagaj.ukrainie.cz, вони в цьому головні, і в них є інтерний доступ до цих для вільного житла українцям. А от які ціни? Ну так приблизно, от скільки хата там чи квартира двокімнатна, наприклад, ну приблизно, хоча б щоб розуміти. Я знаю, що моя одна знайома, моя подруга, вони не змогли знайти житло, ну, сім'ю, яка б їх прийняла. Вони зараз знімають житло там десь біля нас, де ми зараз живемо. Це окраїна Праги. І вони знімають там двокімнатна, здається, квартира, і там їм дали знижку, здається, ну так, гарну знижку, я не знаю саме скільки відсотків, і вони платять 450 євро за цю квартиру. На момент моего приезда сюда у меня была только одна знакомая. Я позвонила вот этой единственной своей знакомой, и она обзвонила своих одноклассников, и им как-то вот невероятным образом удалось мне найти квартиру. Я не задавала вопросов вообще там, в каком она районе или еще что-то, ну, потому что я понимала ситуацию. И квартира оказалась в хорошем районе. Вот. И квартира оказалась хорошая, и хозяева оказались просто потрясающие люди. Мы обсудили стоимость аренды, они мне привезли, то есть они спросили, там, есть ли у меня какие-то вещи, что-нибудь еще, но мы выезжали без вещей, ну, почти там, как бы минимальный. Привезли комплекты постельного белья, полотенца. Проблема найти жилье, она связана скорее с тем, что Чехия, она сама по себе небольшая. То есть у них глобально, я предполагаю, что нет такого количества свободных площадей. Ну и, конечно, некоторые опасения местных жителей там, на тему того, как могут себя повести беженцы. Не все хотят сдавать свое жилье, потому что это не связано ни в коем случае конкретно там, с этой страной. Это связано скорее с предвзятым отношением многих людей к беженцам, с подобным. Я сталкивалась в Киеве, я 10 лет работала в недвижимости, и я сама лично знаю, как столица встречала жителей Восточной Украины. Жилье в Праге найти реально. Из нашего опыта, ну вот за вот это время мы лично заселили, что я считаю небольшой победой, но все же это лучше, чем ничего, 7 семей, из которых 4 пустили вообще в квартиры бесплатно, только там за коммуналку. Базовые условия аренды квартир в Праге, я не знаю, касается ли это всей Чехии, что ты платишь сумму за 2 месяца аренды, и ты платишь 100% комиссии агентству. Но, тем не менее, есть именно локальные чешские сайты по аренде квартир, то есть они там наподобие наших агрегаторов Loan.ua, где можно найти прямые контакты хозяев без комиссии, но единственная сложность, что они полностью на чешском. Скажи мені, будь ласка, а от просто побут, скільки коштує от, життя там, так, щоб поїсти, щось купити, якийсь одяг? Це дорожче, ніж в Україні? І набагато? Чи... Ну, трохи дорожче, може десь 1,3, 1,4. 1,4, не там не в 2 рази, ось десь так приблизно. І продукти, і ну, харчування, і побут, там якісь побутові речі, десь так. Нет, Чехия вообще недорогая страна. Вот я ни сразу, ни потом, ничего. Еда здесь, наверное, даже дешевле, чем в Киеве. Аренда, мы арендуем жилье. Часто дешевле. Соотносимо с Киевом, либо даже чуть-чуть дешевле. Относительно того, в каких местах ты живешь, грубо говоря. Вот. То есть продукты питания, да. Наверное, тут единственная вещь, которая вот можно действительно обратить внимание, что она дорогая, это мобильная связь. Она здесь действительно реально дороже. То есть она в разы дороже, чем в Украине. Вот. И, может быть, бензин. Первая мысль, которая у меня появилась, когда мы приехали сюда, когда я подписала договор аренды, впоследствии, когда мне удалось найти просто безупречную школу государственную для своего сына, абсолютно бесплатную. То есть у нас таких школ нету частных даже в Украине, это я могу сказать с уверенностью. У меня сын учился в частной школе.
Я посчитала, при всем при том, что я нашла себе работу невысокооплачиваемую, я работаю помощником повара в школе. То есть даже работая помощником повара в школе, я могу сейчас потянуть аренду квартиры, и нам еще останутся даже деньги на питание. Чего никогда бы точно не случилось бы в Украине. То есть однозначно, я не знаю, как остальные города Украины, но Киев дороже Праги, это я могу з уверенностью сказати. Щоб краще розібратися з цінами, ми попросили Лізу піти в магазин та купити продукти для борщу. Давайте дивитись. Ну що, ніби все. Ідемо на касу. Подивимось на загальну суму. Отже, борщовий кошик у Празі коштує 282 крони, або майже 12 євро, або близько 400 гривень. Ми тут всі намагаємось працювати, все ж таки дівчата не сидять тут і не так, що отримують допомогу і нічого не робимо. Ні, там подруга працює, вона сценаристка, вона пише сценарії, там, що може робити там, для України, робить, пише так, продовжує робити ті проекти, які вони робили до війни. І також вона зразу пішла, вона має гарну англійську, зразу пішла на чеське телебачення, сказала, я така, хочу працювати, їй там надали також якусь роботу, не зовсім за фахом, але вона працює і на ці гроші також вони тут можуть жити. Ходили на регистрацию в бюро труда, и там вот заполняли все необходимые документы. Посмотрим, что будут предлагать. Я ищу конкретно работу артисткой балета в театре. Я надеюсь, что все получится. Я сейчас нахожусь в поиске работы, давно уже. И я столкнулась с огромными трудностями. Но самое первое, что это незнание языка той страны, в которой мы находимся. Со знанием языка было бы немножко проще. Второе – это мой возраст. И если до начала войны и до начала этой массовой миграции еще возможно было найти что-то, какую-то подработку или какую-то постоянную работу, скажем так, невысокооплачиваемую, неквалифицированную, то сейчас это очень сложно. При всем моем старании я пока не могу сказать, что это мне получается. У даний момент дуже багато жінок переїхало і взагалі не було багато роботи для жінок і з самого початку. У нас ми давали багато жінок на швейну фабрику, але так як тепер багато повернулося, то місця обмежені. В Празі взагалі дуже мало вакансій, але якщо йти в околиці Праги і Чехії, то там я навіть читала такі історії, що самі ці місця, маленькі місця, вони створюють роботу для жінок, вони їм хочуть допомогти, тому навіть якщо у них не було якась там вакансія відкрита, вони просто сходяться ці чехи, головні з цих маленьких місць, і вони створюють роботу для жінок просто, аби їх підтримати. І це, я думаю, дуже солідарність велику проявляють щодо українців. Моя основна та головна рекомендація – це не їхати до Праги, а їхати до якихось маленьких, не сел, але міст в Чехії, де ви зможете без черги, без стресу пройти все і може навіть знайти не тільки житло, але й роботу там. Тут, во-первых, довольно ценятся специальности, которые работают руками, или головой, инженеры, там различного типа, архитекторы. Так же, как медики. Почему возникла очень нужны доктора, возможность? очень. К сожалению, это очень сложно приехать сюда и получить вот это вот разрешение, например, быть здесь доктором или быть здесь инженером. Тебе придется подтвердить свою квалификацию. Зачастую это будет именно экзамен, который, очень
серьезен, очень сложен. На знание языка тебя всегда потребует знание законодательства в том, в котором ти працюєш. Чехія, вона дуже чеськомовна. Тут дуже багато експатів, але все одно бізнес, він чеськомовний. Тому без знання чеської мови буде непросто. Це не означає, що тут не можна знайти роботу, бо створили дуже багато ресурсів на різних порталах, де є робота, там завжди буде щось про роботу для українців. Багато роботи не потребує знання мови. Такий бізнес, як наш, на кухні, там, в принципі, вже дуже багато українців. Я думаю, що туди інтегруватися дуже просто. Для тих, хто більш орієнтований на веб, я думаю, що інтернет-бізнес, він може бути пов'язаний не тільки з Чехією, а всією Європою. І тоді, звичайно, англійської мови може вистачати. Але щоб як заявити про себе сказати без знання чеської, це, думаю, треба вивчити важко. мову і, напевно, трішки менталітет. Навіть в всяких державних установах відчуваєш більш-менш позитив, якесь бажання допомогти. Якщо ти пробуєш звернутися чеською, якщо ти хоча б показуєш цей намір, якщо ти показуєш, що ти вчиш, то ти зустрічаєш хороше відношення. Люди, які приїжджають і не намагаються навіть вчити мову, і звертаються російською голосно і з претензією в голосі, отам чехи можуть розсвіріпеть. Але ми, коли приїхали, дуже намагались, ми казали «Добрий день», ми намагались говорити чеською, я зустріла лише хороше відношення. Але я розумію, чому. Тому що я показувала свій намір вивчити мову і говорити нею. Я не транслювала «розумійте мене», бо ви маєте розуміти. Языковой вопрос здесь стоит довольно остро. То есть, если ваша специальность не подразумевает работу из дома, и у вас нет необходимости общаться с людьми, то почти все объявления о работе здесь пестрят пометкой «необходимо знание чешского языка», там, хотя бы на уровне А1. То есть А1 – это простейший разговорный уровень, который при очень большом желании можно освоить за 3-4 месяца. Опять же, это интенсивно занимаясь языком. Мне кажется, что чешский похож, безусловно, на украинский и русский языки. Я не могу сказать, что я все понимаю, но я понимаю где-то, если в процентном соотношении, там, 20%. Конечно, многое приходится домысливать. У них здесь присутствуют слова-антонимы, которые абсолютно полную противоположность означают от наших слов. Занимаюсь изучением чешского языка. Я не пошла по пути бесплатных программ, которые предлагало чешское правительство в помощь беженцам. Почему? Потому что они предлагают занятия всего лишь 1 раз в неделю, и такими темпами мы очень долго будем учить язык, а мне сейчас необходимо максимально быстро встать на ноги, чтобы заботиться о семье, о себе, в общем, как-то жить, продолжать. Поэтому мы купили платные курсы CzechMeUp. Понравился ли мне этот курс? Пока не очень, если честно, но другой альтернативы за эти деньги я пока не вижу, поэтому пока что учимся по этой программе. Приехав сюда, я пошел на интенсив, то есть я ходил 3 месяца каждый день по 4 часа языка. Потому что первое впечатление было шоком. Вообще ты приезжаешь, тебе нужно много чего делать, а ты абсолютно не знаешь, как даже подступиться к этому вопросу. Потому что хоть языки и похожи, но чешский язык очень коварный относительно нашего понимания. То есть очень многие слова означают прямо противоположное. Вы уже, наверное, все тоже поняли и услышали эти слова. Их достаточно много в языке. И ты думаешь, что ты понимаешь, а оно може оказатися зовсім не так. Ми займались, приватні уроки брали. Ми знайшли вчительку, яка живе в маленькому чеському містечку, бере набагато менше, ніж будь-яка вчителька в Празі. І ми в скайпі по підручнику, який вона нам роздруковувала, чи якось ми бачили його на екрані, ми по підручнику йшли просто від початку до рівня Б.
Тобто в нас були індивідуальні заняття в скайпі, недорогі, тому що ми знайшли недорогу вчительку. Да, у меня есть ребенок, сын Матвей, ему 8 лет. Как бы он и являлся основной причиной моего столь стремительного отъезда из Украины, потому что я не хотела ни в коем случае, чтобы мой ребенок услышал даже какие-либо отголоски того, что сейчас происходит в нашей родной стране. Первое, что мне бросилось в глаза, это то, насколько здесь все продумано и создано для детей. Нам пришлось устраивать сына в детский сад тогда, когда он еще сам сюда не приехал. То есть я здесь был сам, и детский сад ты идешь с осени, а записываться нужно еще в апреле. Очень волновался, я знаю, какие проблемы там в Киеве устроиться в хорошую школу, детский сад. Ну и плюс эту ситуацию натягивал на местный быт. И я себе написал на листе бумаги целый текст, типа рекомендательное письмо самому себе, своему ребенку. И с большим мандражом приходил в детские садики, а мне говорите: слушайте, а вы здесь прописаны же, вот в Праге 3, да? Да. Ну так чего вы переживаете? Вы в любом случае в детский садик вы попадете. Вы вообще в чем вопрос? У нас был хороший детский сад, и в силу того, что на периметр там было много детских садов, то есть не было, выбирали еще, да. Мы могли выбирать, не было перенасыщения детей в группах. В каждом районе, а Прага устроена так, что она абсолютно децентрализована, то есть в разных районах, насколько мне известно, от 15 до 40 государственных школ. То есть я, конечно, не понимаю, сколько приехало людей с детьми, но я думаю, что шанс устроить ребенка в школу довольно велик. Знаємо, що вже дуже робиться багато гуртків, щоб діти, наприклад, спочатку пристосувалися якось до цього світу, до нового світу, в якому мусять просто жити. Ну вот сейчас в той школе, в которую идет мой младший брат, он единственный украинец, поэтому он будет учиться вместе с чехами. И, конечно, языковой барьер, он является таким препятствием. Мой брат после первого дня в школе пришел очень довольный, очень радостный. Мы его, конечно же, спросили, ну что, как тебе сложно, потому что чешского языка, что пока что он не знает чешский. Но он говорит, что ему там очень понравилось, что с ним игрались дети, разговаривали. Он, конечно, не все понимал, но, знаете, дети, они на своем языке разговаривают, поэтому он доволен. Он доволен, конечно же, никто там его не ущемлял, не обижал. Это самое главное. От школы я вообще в полном восторге. Это огромное здание, светлое. Ну, она действительно большая государственная школа с панорамным остеклением. Там все очень чисто. Но так как я сама работаю на кухне, я могла убедиться, как чисто и там. Прекрасные учителя. Мое первое впечатление, что вот там люди находятся на своем месте, там все любят свою работу. Я могу это сказать и о своем коллективе, и об учителях, то есть вот насколько они внимательны. У них есть понятие позитивная дискриминация, то есть здесь, в Чехии, они делают все для того, чтобы ребенок максимально быстро адаптировался и интегрировался в чешский класс. Ребенок в течение месяца или двух заговорил по-чешски, к нему каждый день прикрепляли детей, которые курировали его микрожизнь, обучали вплоть до использования вилки-ножа, что тоже мне как бы так было очевидным. Вот разница в культурах, наверное, немножечко, да, вот воспитание детей вот такого возраста. Є багато інформації про те, що будуть формуватись українські класи в школах. Да. І також всі ці організації, вони шукають біженців, вчителів. таке страшне слово, біженців, які вчителі, щоб формувати тут українські класи. І також до цього тут було 2 українські суботні школи, які просто діточок паралельно з їхнім основним навчанням в чеських школах просто якось, там я не знаю, чому вони займаються українською мовою, історією. Зараз в наш український заклад приходять чехи, щоб підтримати український бізнес, в бажанні хоч якось підтримати Україну. Це надзвичайно. Вони плачуть, вони реально плачуть, коли взнають про війну і про
всі жахи, які зараз відбуваються на Україні. Вони несуть свої речі, ліки, вони віддають свої матраси. Тобто все, що потрібно, от десь в групі пишеться, так, я зараз буду в себе приймати маму з дітьми, потрібні ложки, чашки, стакани. Вони все це принесуть, вони так сильно відчувають, вони так сильно співпереживають і плачуть разом з нами. Це просто щось надзвичайне. Я слышал, что многие хотят учить украинский язык сейчас. Здесь были магазины, которые назывались «Магазин русских продуктов». Сейчас на слове «русский» наклеены большие украинские флаги. Потому що люди не хочуть асоціювати навіть. Росію тут сприймають як окупанта. І на сьогодення та до цього українців сприймали як друзів по горю. Для чехов эта война, она их вернула в какие-то воспоминания их истории трагической, которую они здесь тоже пережили в 1968 году, когда армия стран Варшавского договора во главе с Советским Союзом сюда пригнали танки, здесь стреляли по мирным людям. Здесь это было, и эта страна, она думала, что такого уже повториться не может. И когда-то что-то подобное сейчас происходит в Украине, и так жестоко это все происходит, то чехи все переживают, просто, я не знаю, як за себе. Всі співчувають українцям, і це по-перше. А по-друге, сьогодні вони з якимось дуже великою повагою дивляться на нас, на те, як ми діємо, як ми б'ємо ворога. Це наш спільний ворог. Я маю друзів, чехів, дуже багато. І хлопці, вони мені шлють якісь фото наших жінок воєнних, і вони не розуміють, як можуть дівчата йти воювати, що в нас такі сильні не тільки чоловіки, але й жінки. І вони мені пишуть, як то може бути? Це не може бути. Як воно може бути, що жінка йде воювати? Многие чехи мне это говорили, что они не знают, были ли бы они такими смелыми, если бы напали на них. Я так понимаю, на низовом уровне, не знаю, на верхнем уровне, да думаю, что и там понимают, что в данной ситуации Украина – это щит, потому что слишком хорошо чехи помнят, что было буквально 40-50 лет назад, когда захватывал их Советский Союз, и они понимают, что если Украина не выдержит, то они где-то следующие, может не следующие, но через один. Скажи мені, будь ласка, ти плануєш там залишатись за кордоном, чи плануєш повернутися, як все це жахіття скінчиться? Ні, звісно, я хочу повернутися на Україну. Я не збираюсь тут залишатись зовсім. Я би зараз вже поїхала до чоловіка, але я не можу, бо мені треба знімати фільми. Мої герої зараз в Будапешті, тому я буду тут стільки часу, скільки зможу бути з ними просто. І от вже коли вони поїдуть, тоді я зможу повернутися. Але я зовсім не хочу тут лишатися. Я громадянка України, і я всім серцем своїм, всіми думками там, і хочу повернутися і відбудовувати наше місто, нашу країну, нашу культуру, бо я в культурному секторі працюю, і я хочу робити тільки це. Я не могу там сейчас строить каких-то долгосрочных планов вообще, на что, на когда мы приехали. Но у меня было внутреннее решение, что раз мы уже выехали, что я с сыном не вернусь в ближайшие 3 года. Если у меня сложится работа, то я буду здесь и работать. Если нет, я буду пробовать себя в других местах. Но пока что мы не задумывались о возвращении в Украину. В первую очередь мне бы хотелось уехать домой. Я не планирую задерживаться в чужой стране, потому что нас много. Кто-то, кто помоложе, я думаю, будет устраивать свою жизнь, может быть, здесь, кто-то уедет. Все сложно. Сложно для понимания того, что ты не можешь построить никакие планы, ты не знаешь, на сколько времени. Все надеются, что ненадолго. И я в том числе, но это только надежда.